Євграфія, Господь Бог Ісус Христос, для того, щоб пояснити, як влаштоване духовне життя використовує звичні для нас образи. Ми це називаємо теж і притчами. І сьогодні ми згадуємо про образ світла. Ми вже говорили про те, як світло відрізняється від темряви. Світло відрізняється від темряви так, що насамперед у темряві ми не можемо легко орієнтуватися. Ми не знаємо, де ми знаходимося. Друге, у темряві ми не можемо впізнати дорогу, якою ми йдемо. Не видно, чи там є камінь, за який можна перечепитися, чи яму, в яку можна впасти, не видно. І якщо зустрічаємо когось, то бачимо, що йде людина, або, скажімо, чуємо, але ми її не можемо впізнати, якщо у темряві. Інша справа – світло. Якщо світло – день, так як тепер, то ми і орієнтуємося, де знаходимося, і добре видно дорогу, і добре видно здалека людей, так що ми їх можемо впізнати. Це якщо звичайне світло і темрява, а якщо духовне. Можемо порівняти до простіших речей. Здається, що кожному довелося вирішувати якісь головоломки у побуті. Чи це буде гра головоломка, чи, можливо, привезли якісь меблі, їх треба скласти, або якась нова домашня апаратура, чи пральна машина, чи щось. І там пише інструкція, як її складати. Але не відразу людина то збагне, і вона дивиться, читає, прилаштовує одну деталь до іншої, виявляється, що це не так, і одного, можливо, не одного, але дуже часто буває одного моменту, людина зрозуміє, як це все влаштовано. І вона навіть дивується, виявляється, що це так просто. А до цього часу виглядало, що майже неможливо, як ти люди могли взагалі таке випустити. А це все виявляється просто, коли збагнув. І ми кажемо, якщо збагнув, то так ніби просвітлилося нам у нашому розумі. Це звичайні побутові речі, але вони нам показують, що означає просвітлення, і вказують на просвітлення духовне. Христос приніс нам Слово. І ми через Слово освячуємося. Не раз люди кажуть, я щось читаю Святе Писання, а дуже важко це зрозуміти. То треба все одно читати, просити у Бога і дивитися, як то все прилаштувати до свого життя. І Христос дає світло. Станеться так, що людина просвітлюється і дивиться, та це ж так все просто в Святому Івані. Та це ж все так просто в нашому житті. А як ми цього давніше не бачили, і скільки зайвих речей ми зробили, і скільки труднощів собі влаштували. Все це по-іншому. Просто, просвітлення. Отаким світлом для нашого життя є Христос у Його Слові. І тому він сьогодні говорить, що він є світло, і той, який у Христі, той не ховається. Він відкритий, відвертий, тому що він оце світло прийняв своє серце, і він не боїться нічого, що може бути виявлене, тому що він перебуває у світлі. Дорогі сестри і браття, нехай світло Христового Євангелії просвітлює наше серця, щоб ми з вами стали тими світлими особами, які дивляться, сприймають Слово і знають, як воно наше життя влаштоване, і як Христос дарує нам спасіння.
Христос воскрес.